Забуте місце на старому кладовищі в мікрорайоні Шахт. Ще не так давно сюди приходили люди, приносили квіти і вінки, молилися і співали патріотичних українських пісень. Але за десяток років байдужість влади майже стерла пам'ять про це святе місце. Ми тут гарно дуже зробили цей постамент. Він так виглядав, що ззаду був такий в національному український плід, в такому національному дусі, і три калини висадили. Привезли ті дерева з лісу, вже дорослі. Нам то досить коштувало, щоб вони прийнялися. Але ви знаєте, так калина так гарно цвіла, і такі були гарні плоди, що дійсно 3 роки сюди таке паломництво було. Була табличка мідна, така, що ми її так начищали, що вона горіла, напевно, її задалеку було видно. Ну, пан Погорєлов, якому це все не сподобалося, це вже був, як кажуть, коли вони там в 2009-2010 році прийшли до влади черговий раз, і вони знесли, знищили абсолютно це все, лишили самий хрест, але цей вже хрест занепадав, тому що тут так все поросло, що сюди не можна було підійти. Перше помітила якраз те, що цей хрест, на жаль, упав, тому що 15-16 березня тут звичним поглядом, кидаючи сюди на хрест, я побачила, що хреста-то немає. А я сподівалася, що це ж будуть свіжі вінки в ці дні Карпатської України, а тут не до вінків, і сам хрест пропав. І я сполошилася, почала дізнаватися, як би можна було поновити це. Долучилися до справи місцеві депутати від Європейської солідарності. І це було дуже вчасно. Я вдячна нашим партійцям Європейської солідарності з міста Ужгород, нашій фракції в міській раді, яка ініціювала, яка розшукала ці дані, яка знайшла ось це занедбане місце, яка спромоглася прийти сюди, розчистити цю місцевість, встановити відновлений, ну, новий хрест на цьому місці. Я дуже вдячна, що прийшли також прихожани Православної церкви України, яка тут недалеко розміщена, і обіцяють, що вони далі будуть ходити і доглядати за цим хрестом, адже це саме визначає те, що ось ми маємо пам'ять, яка дійсно важлива для того, щоб ми не просто вижили як країна, для того, щоб відбулися як країна, як держава.